Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демидюк, і у нашій студії гості Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області. Вітаю вас, пані Вікторія. Доброго дня. Знову ви в нашій студії, і знову ми будемо обговорювати важливі теми, причому, як показує час, і звертаючись, апелюючи до наших попередніх зустрічей і програм, ті теми, які ми часто обговорюємо тут, не втрачають актуальності, адже вони розраховані не тільки станом на сьогодні, на нашу дійсність, так, а з проекцією на майбутнє і на те, яким ми його хочемо бачити безпосередньо в нашій країні. Сьогодні наша тема – перспективи і виклики у співпраці місцевого самоврядування та неурядових організацій. Це, власне, те, над чим ви активно працюєте останніх кілька років. Та насправді розвиток громадського сектору на Рівненщині і особливо малих неурядових організацій є однією з ключових тем моєї роботи, взагалі дослідження. І навіть це покликано тим, що я сама заснувала невелику громадську організацію в Смиській громаді і намагаюся все-таки доводити і доносити органам місцевого самоврядування, що саме такі невеликі громадські організації є інструментом для розвитку територій, в тому числі і територій об'єднаних територіальних громад. Я знаю, ось в цьому році, особливо у 2023-му, велика увага була спрямована саме на процес створення рад ВПО. І вже є, так можна сказати, і не перші кроки, оскільки перші вже були зроблені ще раніше. Вже можна говорити про досвід навіть певних створених рад при деяких громадах. І як взагалі рухається цей процес на Рівненщині? На Рівненщині ми активно створюємо консультативно-дорадчі органи, тобто ради ВПО при органах місцевого самоврядування, спільно з місцевим самоврядуванням і активними внутрішньопереміщеними українцями, які певною мірою адаптувалися, інтегрувалися і хочуть зараз долучитися до розвитку тої громади, в якій вони зараз живуть і потенційно можуть продовжувати жити. Таким чином нам вдається робити видимими цікавих людей, показувати не тільки проблемні питання, а й також соціальний капітал, який з'явився в приймаючих громадах. І це дуже важливі речі, на які інколи в громадах немає часу, насправді. Або досвіду, наприклад. Так, це теж можливо. І ми розуміємо, що насправді йде мова про партнерство, не лише про допомогу, не лише про те, що потрібно надавати підтримку, соціальні супроводи, консультації, а про якісь довгострокові рішення, які теж повинні бути для того, щоб ми розвивалися, щоб люди відчували себе потрібними в цих громадах. В нас працюють менеджери з регіонального розвитку, які щомісячно виїжджають в громади. В нас є вже 8 створених рад ВПО і 2 ініціативні групи. Я думаю, що в жовтні місяці. Це за неповний рік, можна сказати. Так, з лютого місяця нам вдалося це зробити. І я думаю, що в жовтні вже в нас буде 10 рад ВПО, до створення яких ми долучилися, яких ми підтримуємо, розвиваємо і шукаємо в цих громадах такі ідеї, які ми можемо разом втілювати в життя. Скажіть, це така загальноукраїнська практика? По радах ВПО, чи це Рівненщина, наприклад, як така експериментальна область? Ну, як ви знаєте, благодійний фонд «Рокада» працює зараз вже в 11 областях, і в 7 областях ми працюємо над проектом створення консультативно-дорадчих органів при органах місцевого самоврядування. І це наш проект, над яким ми працюємо, в який ми віримо, і який нам теж певною мірою показує, підсвічує потреби і проблеми приймаючих громад, і чим ми можемо бути їм корисні. І в середньому в цих 7 областях створено від 8 до 10 консультативно-дорадчих органів. В кожній області є люди, які безпосередньо ними опікуються, і ми намагаємося саме на засіданнях рад ВПО шукати ідеї, планувати їхню реалізацію і шукати
шукати донорів, які можуть нам в цьому допомогти. Тобто наша Рівненщина тримає рейтинг, так і на фоні інших областей гідно показує спроможність по створенню власне таких рад. Та по створенню рад ми на рівні йдемо, але по реалізації довгострокових рішень саме на базі рад ВПО, я би сказала, що ми є лідерами, тому що в цьому році ми плануємо реалізувати 4 великих проекти на Рівненщині спільно з координаційними радами ВПО. Чи можна вже наперед говорити, якими це будуть проекти, чи це поки така невеличка таємниця? Чи можна вже щось анонсувати, можливо? Ну, можна не просто анонсувати, можна говорити вже відкрито про ці проекти, тому що ми маємо погодження від нашого донора Управління Верховного комісару у справах біженців і вже стартували тендерні закупівлі по створенню молодіжного центру Кенеберг в Смиській громаді, по дооблаштуванню входу і вікон в рецепції евакуації, яка, ми сподіваємося, вже в кінці жовтня відкриє свої двері для громадських організацій і рад ВПО. А також ми працюємо над створенням громадських просторів на базі Рівненського інституту післядипломної освіти та Центру дитячо-юнацької творчості у Сарненській громаді. Це будуть відкриті центри для роботи як громадських організацій, так і координаційних рад ВПО. І нам дуже важливо зараз там здійснити ремонти до кінця року, але паралельно ми працюємо над програмною частиною діяльності, тому що ми не просто робимо ремонти, а ми наповнюємо ці центри змістом, і це дуже важливо. Змістом і життям, як показує практика, і ми розуміємо, що за кожним проєктом втіленим стоїть грандіозна підготовка, починаючи до правильного оформлення заявки і закінчуючи, певно, що не побоюсь цього слова, кілометровими звітами, адже якщо донор вже обирає для себе проєкт, то він відповідно і вимагає конкретних звітів, і це теж така справа не одного дня, можна сказати. А для цього, щоб це зробити, потрібна відповідно фахова команда людей, які знають, як це робити і мають в тому досвід. Звичайно, і одним з ключових завдань нашого фонду є підвищення спроможності місцевої влади, а також малих неурядових організацій, які можуть втілювати такі проекти. І кожного разу при виборі громади, з якою ми хочемо працювати в тандемі, то ми одразу питаємо, чи є в них або ініціативна група, або громадська організація, яка може безпосередньо на місці кожного дня дивитися за процесом проведення ремонтних робіт, чи вона може паралельно збирати людей, чи вона може проводити якесь опитування. І якщо наразі в громаді такої організації не існує або бракує людей, то теж є дуже великі ризики в реалізації цього проекту. І іноді громади не розуміють, а чому в одних громадах ми працюємо і робимо дуже багато, в інших занадто мало, як їм здається. Але насправді тут багато йде мова про людей і про соціальний капітал, який там є. Ще певно, що залежить від комунікації між громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування. Ви якось, пані Вікторія, говорили, що багато хороших проєктів якраз страждають, а іноді навіть не відбуваються саме через відсутність такої комунікації. Звичайно, тому що ми говоримо зараз про партнерство і разом з громадською організацією Агенція розвитку громад «Інтонація змін» в рамках проєкту «Голос жінок та лідерство» в вересні ми проводили серію зустрічей для керівників громадських організацій, громадських активістів про партнерство. Чому партнерство дуже важливе в громадському секторі, чи то в бізнесовому, чи то взагалі в житті
звичайної людини. І ми розуміємо, що формат партнерства, він дуже важкий, тому що багато ресурсу потрібно вкладати саме в комунікацію. Бо ми на початку проекту повинні говорити як з владою, так і з людьми, і в тому числі з бізнесом, який є на території, чому, що ми хочемо зробити, обговорювати ці ідеї, залучати людей до планування і реалізації цього проекту, щоб не стало так, що добрі ідеї, вони наштовхуються на опір, тому що люди не розуміють, для кого цей проект реалізується, або вони не розуміють суті, чому це відбувається. Ми розуміємо, що ми живемо у важкий час і в період такої невизначеності, і період війни, і дуже важко говорити про розвиткові проекти, бо ми не знаємо, що буде завтра, але, в принципі, ми націлені на цивільне населення, на людей, які постраждали від війни, і ми вважаємо, що саме ці довгострокові проекти є такою опорою, коли люди можуть зупинитися, люди можуть подумати про майбутнє своє, і це буде давати їм надію жити. Ці речі, що ви говорите, насправді дуже важливі. І я хотіла таку маленьку ремарку зазначити, що давайте згадаємо, не так давно ми навіть не оперували такими термінами, як територіальні громади, децентралізація. Якщо озирнутися, це розпочалося не так і давно, не минуло й 10 років, то зрештою. І потім ми переживали коронавірус, зараз ми переживаємо війну в нашій країні, і тим не менше громади і громадські організації знаходять сили рухатися, як ви кажете, реалізовувати спільно проєкти. І я хотіла би тут зупинитися, ось ви сказали, що знову ж таки завдяки спільним зусиллям реалізовується проєкт в Рівному безпосередньо. В нас можна вже говорити, на якій вулиці, так, в районі паспортного столу, це рецепція евакуації внутрішньопереміщених осіб. Що це за проєкт, що там буде? І ви зазначали, що в рамках цього проєкту будуть реалізовані ще менші проєкти, які теж нададуть можливість релокованим нашим українцям. Насправді, так, це величезний проєкт, який реалізується завдяки тандему і спільним зусиллям Рівненської обласної військової адміністрації, Головного управління Національної соціальної сервісної служби в Рівненській області, також громадянської мережі «Опора», мережі 100% життя Рівне, Агенції сталого розвитку міста та центру. Благодійному фонду «Рокада», інтеграції, так. І зараз ми долучилися вже теж, вносимо свою лепту в створення цієї рецепції евакуації. Я сподіваюся, що за місяць ми вже зможемо відвідати цей простір і проводити там перші заходи, тому що це простір для як отримання послуг для звичайних українців, внутрішньопереміщених осіб, а також вразливих категорій місцевих жителів. А також там зможуть провадити свою діяльність і місцеві або релоковані громадські організації. Одною з таких громадських організацій релокованих ми співпрацюємо, це громадська організація «На варті» з маленького містечка Дніпрорудне, що в Запоріжжі. Зараз воно, на жаль, окуповане, але громадські активісти привезли свою ідею і свій маленький проект по вирощуванню мікрогріну, як забезпечення такої продовольчої безпеки, а також як один з інструментів інтеграції і соціалізації як дітей, так і дорослих. Вже запустилися перші посіви мікрогріну в Бугринській громаді, Сарненській громаді, а також неподалік від нас в селі Колодинка. І діти, і також бабусі, дідусі вирощують мікрогрін, вже є перші сходи. Ми плануємо, цей проєкт реалізується завдяки підтримці благодійного фонду «Рокада». І цей проєкт – це теж як такий перший крок для того, щоб показати, що кожному на місці, в кожному на Рівненщині є місце. І добрі ідеї, вони не загубляться попри війну.
Дуже хороша ідея, і я б ще додала це як пропагування також здорового способу життя. Тим більше, що дуже активно долучаються і діти, бо сам процес він не складний і справді цікавий. І дає можливість швидко побачити результат, що теж важливо. Так. Зрештою, хотіла ще згадати за одну подію, яка відбулася буквально днями. Ви підписали меморандум з Департаментом охорони здоров'я. Ще крок і в таку оздоровчу сферу. І що дає цей меморандум, власне, про що він? Ми дуже часто говоримо і чуємо від наших бенефіціарів, що є дуже важким доступ до медичних послуг, особливо для людей з інвалідністю, для людей, які потребують медичних оглядів або таких медичних послуг, які є лише в обласному центрі. І це стосується людей, які проживають в віддалених територіальних громадах. Саме з Департаментом охорони здоров'я нам вдалося домовитися про надання транспортних послуг для людей з інвалідністю з нашої сторони. А вони забезпечують вже безпосередньо таку інформаційну підтримку для того, щоб лікарі сімейних амбулаторій знали, що їхні пацієнтів ми можемо перевозити в лікарні обласні і на огляди, і на лікування, що можуть отримувати і соціальні супроводи, і транспортні перевезення. І це, я вважаю, теж дуже важливо. По-перше, щоб люди про це дізналися, а по-друге, робити це спільними зусиллями там, де ми дійсно потрібні. Бо, як я вже сказала, співпраця неурядових організацій та влади в тому числі різних департаментів, вона є вкрай важливою. Ми не можемо самостійно приймати якісь рішення, писати проекти, не спитавши, чи є в тому потреба. І в тому є певний виклик наважитися піти запитати або піти запропонувати. І інколи навіть отримати ні, тому що наші якісь ідеї можуть бути нереалістичні. Або не затребуваними. Так, і це дуже важливо. І інколи такі помилки роблять невеличкі організації, бо вони впевнені, що от саме їхня ідея варта того, щоб вона була зреалізована, а потім дуже важко дійти до кінцевої мети і прозвітувати донорам. І в тому є величезний виклик. І ми кожного разу наголошуємо, що потрібно співпрацювати, потрібно говорити і потрібно домовлятися. І ми хочемо в цьому бути прикладом для інших організацій і насправді говорити на різних майданчиках про ці важливі речі. Тобто все ж таки краще уточнювати попередньо в різних департаментів про ситуацію, адже саме там володіють інформацією в тій чи іншій сфері. І я знаю, що Департамент охорони здоров'я – це не єдиний департамент, з яким співпрацює благодійний фонд Рокада. З ким ви ще співпрацюєте, ось якщо ми говоримо про департаменти? Нам дуже гарно вдалася співпраця з Департаментом соціальної політики, тому що ми розуміємо, на них покладені зараз великі повноваження і великі виклики, в тому числі по забезпеченню геріатричних закладів. І інколи ми теж не можемо там, як Рокада, допомогти, але ми знаємо, які організації можуть бути в нагоді. І таким чином теж завдяки такій, не знаю, навіть потрійній співпраці завдяки громадській організації Ротарі Клуб Дубно ми цьому році будемо мати нагоду забезпечити промисловою пральною машиною два геріатричні заклади в Мирогощанській і Дубенській громади промисловими пральними машинками, якими вони дуже потребують, яких в них, ну, які в них, на жаль, зламалися. І ми, як Рокада, не змогли це зробити, але ми знайшли вихід цієї ситуації. Тобто, коли ми говоримо, комунікуємо, завжди можна знайти шляхи, як це забезпечити, але коли ми, ну, або не знаємо, або не питаємо, то теж дуже важко допомогти тим, чим дійсно потрібно. Якщо мовчати, точно нічого не відбудеться. Я хотіла згадати ще, певно, що так останнє питання наше розглянути, як успішний приклад
комунікації, це створення молодіжного центру у Смизі. Якраз мені здається, дієвий такий і дуже показовий приклад успішної комунікації громадської організації і місцевого самоврядування. Насправді, я можу з впевненістю сказати, що Смицька громада от є дійсно тим прикладом, де громадська організація може прийти, запитати і висловити якісь свої думки або навіть побоювання, бо ну, наші громадські організації інтонації змін 4 роки вже незабаром, були різні ситуації і, мабуть, що це просто треба вирости, ну, стати на ноги, знаєте, як дитина, і почати говорити. Бо коли організації тільки створюються, вони десь не впевнені, вони ще не вміють правильно навіть пропонувати свої пропозиції. Тут нам пощастило, що крім громадської організації є ще і молодіжна рада, і в рамках, знову ж таки, створення рецепції евакуації завдяки підтримці громадянської мережі «Опора» і менторці змін Тетяні Шульзі нам вдалося перезавантажити молодіжну раду, розробити план роботи молодіжної ради, а також затвердити цілу програму підтримки і розвитку молодіжного середовища. І нам дуже важливо, щоб крім молодіжного центру, який ми створимо фізично, ще й була команда, яка там буде працювати, щоб підлітки і молодь були зацікавлені відвідувати заходи цього центру. І, звичайно, ми розуміємо, що, можливо, в самій Смицькій громаді недостатньо молоді, для яка буде відвідувати. І ми орієнтовані як на Кременецьку громаду в Тернопільській області, так і на Дубенську, Тараканівські громади, які можуть безпосередньо добиратися до Смиги, якщо там будуть проходити цікаві заходи. Зараз... Вони зацікавлені, ви комунікували, так? Так, і це дуже важливо, щоб і молодь обмінювалася своїм досвідом, щоб вони їздили один до одного, і в тому, тому ми будемо в умовах війни розвивати таку невеличку мобільність молоді в межах нашого Дубенського району, і дуже важливі речі робляться лише спільними зусиллями, а не кожен сам по собі. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю, що не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, а також аудіоверсію нашої програми «Про важливе». Слухайте в ефірі Радіо Респект на хвилі 92.3 або ж на сайті radiorespect.com.ua онлайн. І, пані Вікторія, на завершення кілька слів для усіх, хто нас зараз дивиться і хто нас зараз слухає традиційно. Дуже важливо працювати всім разом, і ми готові підтримувати невеликі, неурядові організації. Якщо у вас є запит на якийсь менторський супровід, консультації, зустрічі, ми готові до діалогу. Це всього-навсього можна написати на сторінку нашої організації, домовитися про таку зустріч і вже зараз готувати плани на 2024 рік. Я вам дуже дякую за розмову. Нехай всі проєкти вдаються, нехай їх стає більше, і нехай ваша команда поповнюється справді теж такими активними, дієвими, ініціативними людьми. Дякую. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області. Я ваша ведуча Наталія Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в перемогу, працюємо і робимо все можливе для перемоги. Побачимось і почуємось.